Сьогодні в обласній організації суспільства Червоного Хреста відбувся круглий стіл. Мета – обговорити нагальні питання допомоги внутрішньо переміщеним громадянам. На обліку Червоного Хреста зараз знаходиться понад 100 тисяч переселенців в Запорізькій області. Вони отримували матеріальну допомогу, ваучери на придбання продуктів і ліків, а також необхідний одяг, засоби гігієни і побутову техніку. Найближчим часом внутрішньо переміщені особи зможуть пройти безкоштовне тестування на ВІЛ-інфекцію і гепатит. Але основною залишається проблема інтеграції таких людей у суспільство. Огромная проблема в том, что, к сожалению, вот эта вот массированная атака гуманитарной помощи привела к тому, что большинство из внутренне перемещенных лиц просто перестали работать и ждут, живут в ожидании какой-либо помощи. И наша все-таки задача – дать им возможность реализовать себя. К сожалению, проблема жилья остается острой в этом городе, но хотя бы нужно навести порядок на тех местах массового поселения, которые существуют, потому что огромные многотысячные задолженности ложатся на наши с вами плечи. За счет городского бюджета мы их тянем.